Я до небес звертаюсь у молитві, за батьківщину молюсь до Творця. Дай Боже Україні відродитись, нехай живе свята моя земля. Thank you.
Доброго вечора, пані та панове. Міжнародний день музики, майстри мистецтв Волинської обласної філармонії вітають всіх тих, хто любить музику, і тих людей, для яких музика – це сенс життя і мова Бога. Зважаючи на події, які відбуваються в нашій державі, концерт розпочався з духовного твору. Адже ми свято віримо у силу Господа і в те, що наша непохитна віра, істинне терпіння, добро, правда, любов один до одного, до рідного краю, приведе нас до перемоги. Сьогодні, як ніколи, ми повинні згуртуватись, налаштуватися на мир і переосмислити наше життя. Адже нашої допомоги і підтримки потребують не тільки солдати антитерористичної операції, але і сім'ї, які зазнали втрат. Бо найбільше горе для батьків – це смерть дитини. Виходить зажурена мати на гору світанкові млі, щоб мертвого сина сховати в сльозами политій землі, щоб тихо промовити: «Сину, коли нам зустрітися? Де?» І горе її одовине на сиві стежки побреде. Thank you.
Приносити користь країні – це єдиний спосіб стати щасливим, написав Ганс Крістіан Андерсен. Щастям світяться обличчя артистів камерного оркестру «Кантабіле», які виконали благородну місію в східних областях України. Митці оркестру побували у Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській та Миколаївських областях, з концертним туром по військових госпіталях та полігонах, піднімаючи бойовий дух солдатів та офіцерів української армії. «Сьогодні ми маємо усе, щоб лікувати воїнів», – зазначили лікарі госпіталю. Але тільки мистецтво може лікувати душу. І саме музика – найбільше мистецтво, що піднімає, облагороджує душу, розвиває в ній нескінчений внутрішній мир. Thank you.
Сьогодні дирекція та весь колектив Волинської обласної філармонії вітає народного артиста України Товія Рівця з 50-річним ювілеєм творчої діяльності у Волинській філармонії. За плечима маестро. За плечима маестро тисячі і тисячі концертів. І кожен концерт для Товія Михайловича – це сповідь і молитва перед глядачем. Це самопожертва і самовіддача самого себе і своєї душі. Ми бажаємо вам і надалі дарувати шанувальникам високого мистецтва незабутні зустрічі з вічною музикою. Сьогодні ці бурхливі аплодисменти звучать вам від вдячних глядачів. Вітаю вас. Служу народу України! Я вас люблю! Ми вас любимо! Душа митця глибока й таємнича, така проста водночас і складна. Вона літає десь не тут, а вище, на сотню чи на тисячу одна. Буває неповторна і красива, і з пензлем чи з ручкою в руках. В ній невідомо світу сила, котра дається лиш на небесах. І Богом дар отриманий навіки, тримати міцно треба й зберегти. Життя іде, й куди несуть нас ріки, лише митцям даровано знайти найпотаємніше і найпростіше серед земних проблем і пустоти. Вона літає десь не тут, а вище, і красу так хоче людям донести. Душа митця глибока і таємнича, така проста водночас і складна. Її політ завжди десь кличе на сотню чи на тисячу одна. Мистецтво створюється обраними людьми, а належить мільйонам. Усі не можуть бути творцями, але проникнути в суть творіння генія в наших силах. Адже людина потребує краси, як квітка сонця, і цю красу дають їй природа і мистецтво. Ці два вічні джерела духовного очищення і збагачення. Міжнародний день музики стало доброю традицією вручати обласні імені премії в галузі літератури, культури і мистецтва талановитим і творчим особистостям, які своєю працею збагачують наші душі, роблять нас добрішими, шляхетнішими та мудрішими. Для виконання почесної місії нагородження запрошуємо на сцену голову обласної державної адміністрації Володимира Гунчика та першого заступника голови обласної ради Олександра Пирожика. Відповідно до регіональної програми розвитку культури і мистецтва області та розпорядження голови Волинської обласної державної адміністрації, обласні імені премії в галузі літератури, культури і мистецтва 2014 року вручаються. У номінації імені Агатангела Кримського – Горик Ніні Петрівні. Письменникові, членові Національної спілки письменників України за вагомий особистий внесок у розвиток літератури рідного краю, значну просвітницьку діяльність, активну громадську позицію, видання книг стежками лісової пісні, «Берестейське багаття», «Волицький кобзарик», збірок поезій для дітей «Казочки і колисанки» для Максима та Оксанки. Гребенюку Віктору Івановичу, письменникові, редакторові, членові спілки християнських письменників України за вагомий внесок
у популяризацію християнських релігійних видань на Волині, збірку духовних новел «Тетрамерон», книгу «Європа Луцьк». У номінації імені Йова Концелевича Пасюк Софії Олегівні, викладачеві-методистові, завідувачеві предметно-циклової комісії образотворчого мистецтва Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського, завагому організаційну виставку, культурного громадську діяльність, створення художніх робіт у сферах писанкарства, витинанки, різьми по дереву на основі волинських та поліських народних традицій. У номінації імені Миколи Куделі Філонюк Марії Миколаївні, завідувачеві сектору Волинського краєзнавчого музею, за значний особистий внесок у дослідження теми «Шевченкіани», велику роботу із збереження та популяризації пам'яток історико-культурної спадщини. У номінації імені Степана Кривенького Народному аматорському камерному оркестрові «Елегія» Нововолинського міського палацу культури за високу виконавську майстерність, популяризацію кращих зразків світової та національної класичної музики, збереження української мистецької спадщини, активну участь у культурно-мистецькому житті краю. У номінації імені Олександра Цинкаловського Семенюку Анатолію Володимировичу, краєзнавцеві, членові Національної спілки краєзнавців України, Національної спілки журналістів України, дослідникові історії міста Коваля та Ковальського району, за вагомий особистий внесок у дослідження, вивчення і популяризацію історії та культури рідного краю, активну громадську діяльність. У номінації імені Ігоря Стравінського Котюк Чуприк Етелі Олександрівні, солістці, інструменталістці Волинської обласної філармонії, заслужені артисти України, віце-президентові Асоціації українських піаністів за активну концертну діяльність, пов'язану з популяризацією творчості Ігоря Стравінського, участь у фестивалях «Стравінський та Україна». Ще раз вітаємо лауреатів з високими нагородами. Бажаємо їм міцного здоров'я, творчих успіхів, натхнення на благо Волині і України. Вітаємо! Вітаємо! І від імені обласної ради ми всі долучаємось до найщиріших привітань і побажань. І хочемо сказати, нехай ваше життя буде як пісня. Десь як тужна українська, а десь як радісна, запальна. І щоб слова ваші завжди лились від Бога, від серця. Слава Україні! Героям слава! Thank you.
Об'язанка повстанських пісень присвячується всім, хто загинув за волю України. Стою я в лісі самотою, бачу своє рідне село, в ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело, в ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело. Давно за північ та не спиться, снуються думи в голові, чи доживу я, чи побачу країну вільну неб ярмі, чи доживу я, чи побачу країну вільну неб ярмі. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці, посходились до потічка вмиватися вранці, одні вже ся повмивали, другі ще втирались, більшовицького нападу та й не сподівались, більшовицького нападу та й не сподівались. Ой, там у лузі при дорозі червоні ружі зацвіли. Ой, там три браття країну полягли. Їх було троє, тільки троє, мали гранати і пепешки. Вони не знали, що друг їх зрадив катам червоної Москви. Вони не знали, що друг їх зрадив катам червоної Москви. Кати боївку обступили, кричать бандери, руки вверх. Хтось крикнув «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть!» Хтось крикнув «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть!» І три брати
хто пощади не просив, і там гранати більш не рвались, і скоро стріл більш не строчив. Строчив. Ой, там у лузі при дорозі червоні ружі зацвіли. Ой, там три браття молоді за Україну полягли. Ой, там три браття молоді за Україну полягли. Слава Україні! Thank you.
Дніпра і села руна гаєм була, треті півні співали. «29 вересня Волинський народний хор
успішно завершив мистецько-патріотичну акцію «Дух, що тіло рве до бою». Було проведено 16 концертів у всіх районах нашої області. Своїм мистецтвом артисти морально підтримали рідних та близьких учасників бойових дій на Сході, а також зібрали близько 40 тисяч гривень, які підуть на потреби української армії. Догорає небокрай і злітає жовтий.
землі йдуть дощі, як скрипалі, у синю даль. Скрипка грає, серце крає, наше літо дограє. Скрипка грає, плаче гірко, до кохання гасне зірка. Вже полум'яні солов'ї не повернуться в гаї, в розмаїть бров. Вже у полоні хмарних днів, наче музика веселів, моя любов. Скрипка грає, серце крає, наше літо дограє. Скрипка грає, плаче гірко, до кохання гасне зірка. Загасла зоря, але ніколи, ніколи не згасне та дивна музика першого кохання. Дякую, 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 моя божественна Волинь. І підтвердження цьому є те, що з тих далеких доріг я завжди повертаюсь на свій Волинський берег для того, щоб знайти ось ту думку від Господа Бога, оту творчу ідею, і після з нею знову летіти у далекі світи і стверджувати. Адже в кожному концерті, який в мене проходить в Європі, я завжди кажу, я з Волині. Любі мої, давно не бачилися. І я сьогодні маю за високу честь бути саме тут, в Міжнародний день музики, тому що моя філармонія, мені здається, вона є найкращою, адже прекрасні колективи, художні колективи високої майстерності, які гідно репрезентують нашу Волинь далеко за межами України –
Направду, то є висока честь бути якраз в такій не просто творчій співбраці, а в такому родинному творчому колі, колі високого мистецтва з такими прекрасними колективами. І я тішусь, що кожен номер, кожен колектив був прийнятий публікою овацією. Це свідчення того, що, направду, прекрасні майстри. Тому іще раз моїм колегам, моїм побратимам, іще раз браво, браво, бравісімо! Любі мої, але не було би високого мистецтва, завжди кажуть так. Мистецтво, музика, то є складове духовного, а духовне – вічне. Все інше – тимчасове, духовне – вічне. І те, що сьогодні ось це родинне коло нас зібрала, її величність музика, то є необхідність людська повнити себе ось тою висотою, висотою музики. Музика вічна, тому що музика від самого Батька Бога дається людині. І людина визвучує себе музикою. Вона не може, а тим більше Україна. Тому я завжди стверджую, що Волинське джерело – одне з тих мистецьких джерел України, до якого приходить лише той, хто має здатність відчути національну глибину цього джерела. І я переконаний, що ще не один сокіл прилетить до цього джерела за животворним ковтком води, щоб полетіти далекими світами і подарувати пісню від Волині, щоб цією піснею від Волині огорнути весь світ, тому що сама українська пісня, вона обіймає світ. Тому і не випадково ми звучимо, ми прекрасно усвідомлюємо, що пісня то не просто 3 хвилини забави. Ні, суть наша там – висота і гідність. Я завжди стверджую, то є мої слова, в пісні глибока правда і праведна висота України. Ось що для нас пісня. Але не було би гармонії, якщо би не було ще однієї, ну, сказати маленької деталі, я би був би осуджений вами. Я хочу сказати, що сьогодні розпочинаються концертні сезони. Концертні сезони у всій Європі, в тому числі в нас в Україні. Так, наша рідна мати Україна, Європа хрещена мати, наша дорога туди. І сьогодні ось міжнародні концертні сезони розпочинаються. Але повноцінності для цих сезонів не було би, коли би не було публіки. Я без перебільшення, я не буду загравати з вами, але хочу сказати, що наша волинська публіка – це є суперєвропейська публіка, тому я аплодую вам. Волинська публіка, браво, браво, бравісімо! Всі за кулісами мої колеги аплодують вам. Високоповажна публіка, вони стоячи аплодують саме вам. Браво нашій волинській публіці! Прекрасні слова, це просто... Дякуємо. І знаєте чому? Завершуючи, хочу сказати, дорогі мої любі, тут розпочинався мій творчий шлях. Саме не просто з ваших оплесків, з вашої високої оцінки давали ви мені ось ту об'єктивну свою критичну зауваженість. І я після летів далекими світами від вашого імені. Я був часткою вас. І де би я не був, чи в Хельсінкі, чи в Будапешті, я не буду перераховувати багато. І там не українська була публіка. Стоячи вітали нашу пісню, тому що наша пісня має ту силу, яка зрозуміла без перекладу. І тому сьогодні, хай як завжди, звучить наша пісня гідно над планетою Земля. Сьогодні за українським вікном біда. Не будемо іменувати і визначати, але знаєте, сила нашого духу і саме через пісню. Ви знаєте, що ми на планеті Земля маємо найбільше народних пісень. Ось в чому наша сила. І Бог обдарував нас
такою потужною силою. І колись, коли на гастролях був в Європі, коли була розтерзана Європа, Америка, Канада війнами, з невірям людей 20-ті роки минулого століття, і хор Кошиця поїхав і зцілював людські душі, тому що саме й Бог покликав український хор і українські пісні зцілювати, сказали, ми подібного не знаємо на планеті Земля. Ось що є наша пісня. Тому хочу сказати, хай завжди наша пісня завжди об'єднує всіх людей, незалежно від національності, в нашій пісні є ось та висота. І ми її завжди будемо стверджувати, в тому є наша необхідність. І хай сьогодні, як завжди, звучать наші пісні, пісні, пісні з українського джерела. Знайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти черзілля шукала, сонце руку знайшла і мене щарувала. Хочу я тебе в снах у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Oh,
Дякую. Дякую. Ось бачите, в чому сила наша. Ми зазвучали своєю суттю, правдивою українською. Ось вам європейська публіка. Я вважаю, що співаки Європи мають за честь співати в Луцьку, на Волині, тому що тут така публіка. Браво! Я хочу вам іще раз сказати, народе мій, ти ж не просто великий, ти океан безмежний. І я щасливий, що з твого колоска рожденний. Сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Сість Запорізька духом вольності віє, і козацькі чайки Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії. Світло сонце радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа. А з карпатського літа вине голос тремтіти, все то є Україна, наша пісня жива. Жали вітають за пашним курваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. А у древньому Львові пані є гонорові, полтавчанок, киянок, кращих і не знайдеш. Синьокі красуні, молоді оленянки, так подивляться в душу, очі не відведеш. А як за світу стануть молоді козаченьки, мію честь боронити дівчат, і покличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лилики молодих козачат. Бо козацькому роду та й нема перевагу, і у вічному небі наші зорі горять. Є моя Україна, що у світі єдина. Це моя Україна день новий зустрічає, величава княгиня, погляд ясних очей.
гостина і радо щиро вас привітає і запросить до хати. Слава, слава, слава Україні! Слава! Єднаймося, шануймося, ми сильні. Допоки батьківську святиню бережем, міць українську, вольницю єдину, що здобули в віках вогнем мечем. Ми нація, бо вічні в поколіннях, у вимірах на всі віки часи. Єднаймося, шануймося, ми сильні, бо є в нас Україна на землі. Квіти учасникам концерту від голови обласної державної адміністрації Володимира Гунчика, голови обласної ради Валентина Вітра та Луцького міського голови Миколи Романюка.